Знову кір. За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі Закарпаття посідає третю сходинку в Україні за кількістю хворих на недугу. Станом на кінець грудня кір реєструють у всіх адміністративних територіях області, окрім Перечинського та Великоберезнянського районів. Найвищий показник захворюваності на кір у Виноградівському, Жгородському, Хуцькому та Тячівському районах. В основному хворіють діти. В загальному в області зареєстровано більше 400 випадків кору. В Ужгороді ситуація відносно спокійна, розповідають медики. На сьогодні, на ранок, захворілих по місту Ужгороду є 25 осіб, 20 дітей і 5 дорослих. Із них, в принципі, всі неорганізовані, захворіло лише двоє вакцинованих, це всі інші невакциновані. Від кору ніхто не застрахований, однак медики не втомлюються повторювати, уберегтись можна, провакцинувавшись. Однак яка ситуація наразі з вакцинами, тут все вже звично, препаратів для щеплення нема. На минулий рік у нас поступило 4018 доз. Ну, це, в принципі, якби достатня була би потреба, якщо б не було, якщо б були вакциновані всі згідно графіку щеплень. Так як у нас є нещеплені діти, які позалишались там 15-16 рік, то нам цієї потреби недостатньо. На даний момент, буквально на кінець року, у нас вакцина закінчилася. Ми вже звернулися у відділ охорони здоров'я, в департамент для отримання вакцини. Пані Тетяна, мама двох дітей, каже, за календарним графіком щеплень слідкує, однак ситуація з відсутністю вакцин жінку аж ніяк не тішить. Це питання до держави нашої, того, що вакцини є дорогі. При отриманні соціальної допомоги неможливо її купити, бо вона коштує 1000 гривень, а дитячі грошей ми дістаємо менше 1000 гривень. Це в тому є проблема. Якщо б було доступне це у лабораторіях дитячих, це би робила кожна. Однак серед ужгородців є й такі, що свідомо відмовляються вакцинувати дітей, мовляв, не довіряють вітчизняним виробникам препаратів. Ми своїх дітей не вакцинуємо. Не вакцинуємо, стільки от наслухались також із джерел засобів масової інформації. Також чули цей момент, що вакцинація не є гарантом того, що дитина ніколи сюди цю хворобу не підхватить. Однак батькам варто пам'ятати, кір – одна з головних причин дитячої смертності в світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежиттю, кашлем, висипом, дає ускладнення пневмонією або ж може викликати ураження головного мозку. Це керована інфекція і тому необхідно вакцинуватися. Вакцинувати ми починаємо дітей з однорічного віку і потім ревакцинація у 6 років. Вакцинувати можуть і дітей, чи то дорослого віці до 30 років. Головне, аби пацієнт на момент щеплення був здоровим.